Вітаю, студія! Доброго передсвяткового ранку вам та нашим глядачам. І перед зі мною зараз народний фольклорно-обрядовий аматорський колектив «Білівчанка». І я хотіла запитати у зав білецького клубу Наталії Огірко про традиції, які ви підтримуєте у вашому колективі. Наш колектив, я скажу два слова, створений в 1988 році. В колективі люди різного віку, різної професії, але то люди всі закохані в пісню. В репертуарі нашого колективу обряди, звичаї, забуті пісні, колядки, щедрівки. Ми відтворюємо оці забуті пісні. І хочу сказати, що наші дівчата і хлопці дуже всі активні, приходять на репетиції, співаємо, приносимо не раз кожна. От знайде якусь пісню нову, може і навіть забуту, то приносимо, ми її розучуємо. Зараз ми маємо можливість так. Тому переконатися, адже хочемо послухати пісню, таке новорічне вітання так. Від вашого колективу. Так. Отож, прошу. Так. Дякую. Ялинки, хай вітер зимовий усім щастя навіє, а берег любові кожного з нас в сім'ї зігріє. З Новим роком!